Дивись, сука, десь їде тут. Ось все. Давай! Єбось, сука, уйобок, прям тут, а, блядь. Перейшов, підара. От куди ви роботаєте? Да, зараз. Він, сука, за пилюкою заховався. Блядь. Сука. Ушльопок. Оно він де, бач? Нікуда не бачу, вообще. Дивіться, акура. В посадці. Працюємо, працюємо. Блядь, щоб він не впалив мене на. Отак прямо, а? Отак прямо. Туда не можна? Да, прямо отак. Сука. Дими, я не бачу через. І я не бачу ніхуя де. Вообще не видно ніхуя. То так красиво його було видно, блядь. Він вже откотив. Це техніка, це техніка. За димами, оце він у тебе за димом стоїть. За цією пилюгою, на. Вообще ніхуя не бачу, блядь. Десь бачу, кажуть, одно. Диви, прямо, прямо, он, диви, в кущах. Прямо, бач. Побачив? Бач, стоїть в кущах, сука. Єбать, прямо, єбать.